Чергової поразки зазнала у чемпіонаті України з волейболу серед жінок Регіна Мегу. На цей раз керівником рівнянок стала команда «Кряжмедуніверситет» із Вінниці. Не дивлячись на те, що у турнірній таблиці наші дівчата посідають вищу сходинку, першого ігрового дня перемогу святкували саме вінничанки. Для того, аби виявити переможця, командам знадобилося аж 5 партій. Якщо у першій рівнянкам вдалося перемогти 25-18, то наступні дві були за Кряжем – 25-22 та 25-16. У четвертій партії Регіна відновила статус-кво – 25-22. У вирішальній п'ятій партії гору знову взяли гості із Вінниці – 15-11. Заради справедливості варто сказати, що двоє гравців основного складу Регіни були травмовані, що не дозволило нашим дівчатам зіграти у свою гру. Маша захворіла, в неї запалення легень. Вона лікується під капельницями вдома. Юля Овізельдієва теж була з рукою, тільки за день почала нормально тренуватись. Другого ігрового дня Регіна взагалі не змогла виграти жодної партії. Першу наші волейболістки просто провалили, рахунок 13-25. У другій справи пішли дещо краще, і рівнянки програли лише у 2 очки – 23-25. Надія на камбек з'явилася у заключній партії, коли Регіна перемагала у 6 очок. Однак у заключному відрізку протистояння Кряжеві вдалося схилити шальки Терезів на свою користь і перемогти 25-23. Ліберо нашої команди Тетяна Вікторчук висловила свою думку стосовно причини поразки у цьому протистоянні. Можливо, не розрахували сили, можливо, собі хотіли виграти зразу без гри навіть. Ми в них вдома виграли 3-2-3-0. Вже розраховували на перемогу. Можливо, і розслабились. Вже другу домашню гру поспіль Регіна програє. Однак не варто впадати у відчай, а рухатися далі. Павло Невесенко, Валерій Гарматюк. У ритмі подій.